сила віри і надії цих людей, що вони не дали себе озлобити. Ми не повинні отруїти себе ненавистю за будь-яких обставин. Ми повинні думати про перспективу, ми повинні думати, яким чином нам змінити, не допустити того зла. Дуже важливо мати в собі ту основу, яка тобі дозволить цей страх переступити, яка дозволить його подолати. Немає героїв, так би мовити, з народження. Героями стають звичайні люди, але саме ті люди, які мають стержень. Якщо ми стоїмо на боці добра, якщо ми не будуємо нашу ідентичність на ненависті і брехні, то рано чи пізно ми переможемо. Цього року ми відзначаємо 30-річчя відновлення Львівської богословської академії, яку пізніше реорганізували в Український католицький університет. Шлях до створення першого вищого католицького навчального закладу в Україні був довгим і тернистим. Фактично, перші кроки до відновлення УКУ були зроблені на початку 90-х років, коли син емігрантів Борис Гудзяк приїхав до України зі США, щоб задокументувати історії підпільної катакомбної церкви. Так у Львові виник Інститут історії церкви. Як формувався фундамент УКУ, хто був у першій команді однодумців та яка роль церкви у творенні університету? Про це та інше сьогодні будемо говорити з проректором зі стратегічної співпраці, директором Інституту історії церкви, істориком Олегом Турієм. Вітаю вас, пане Олеже. Дуже приємно, дякую. Інститут історії церкви УКУ – інституція, з якої почав відновлюватись Український католицький університет. Розкажіть, як ви прийшли в цей інститут, ваш особистий шлях в Інститут історії церкви, пізніше Львівської богословської академії, а згодом УКУ? Ну, властиво, так. Інститут спочатку виник, а потім з'явився Український католицький університет, тому що з цією ідеєю творення такого осередку досліджень церковної історії сюди, в Україну, дуже коротко після тих змін, які наступили з розвалом Радянського Союзу, легалізацією Української греко-католицької церкви, проголошенням Української незалежності, приїхав один із молодих американців українського походження, чи українців, які тимчасово перебували в Америці, якого ми тепер всі знаємо, це митрополит Борис Гудзяк. Тоді він ще був докторантом Гарвардського університету і якраз мав нагоду в групі перших дослідників, молодих науковців за обміном побувати спочатку в Києві, ще за часів Радянського Союзу, а потім в 1992 році він вирішує приїхати сюди із проектом, який він виніс у своїй голові, працюючи над дослідженням однієї теми про Берестейську унію, яка пов'язана з ідентичністю греко-католицької церкви. І його наступною ідеєю було дослідження підпільної греко-католицької церкви, яка буквально щойно якби з'явилася з цього підпілля. І ось таким чином в 1992 році було зареєстровано відразу таку громадську організацію Інститут історії церкви, але фактично основною якби ідеєю цього інституту на початках було дослідження саме цього підпілля, навіть не так дослідження, як збирання свідчень. Тому що, знаєте, це був феномен, про який мало хто знав, який мало хто очікував, і виявилося, що існує структура так на цьому зламі епох, яка протривала, яка зуміла вистояти проти репресій, переслідувань, гонінь, офіційної заборони понад 40 років. І ця церква мала живих людей, мала віруючих, до якої потягнулося багато тих, які, може, навіть були віддалені від церкви, так, але вона не мала своєї якби зафіксованої історії. Ми розуміємо, що підпільна структура не могла мати ні документальних свідчень, ні якихось, знаєте, там фотографій, чи тим паче якихось відео. Є окремі, так би мовити, речі, але вони, по-перше, дуже рідкісні. По-друге, є ці документи в архівах, скажімо, радянських, які також стали доступними, але вони показують лише одну сторону, як режим нищив церкву. А важливо було також досліджувати, як церква вистояла, завдяки чому вона змогла протиставитися цій величезній махіні, яка здавалася нездоланною. І ось таким чином, якби з цією ідеєю, Борис Гудзяк починає цей проект. А я в той час якраз взявся за церковну історію, але з іншого трошечки боку. Так, я був людиною, яка народилася, виросла, навчалася в державному університеті за радянських часів, але можна сказати, що себе радянською людиною не вважав. І тому, напевно, не випадково мене зацікавила тема
Української греко-католицької церкви, але в раніший період, в 19 столітті. І так склалося, що я цю тему взявся досліджувати, коли щойно церква почала якби виходити на світло денне з цих катакомб, в яких вона перебувала. І таким чином, якби наша зустріч була неминучою, бо людей, які цікавилися, а тим більше професійно займалися історією церкви, було практично мало, щоб не сказати, майже не було, а тим більше історію греко-католицької церкви. Борис Гудзяк вже тоді, якби не сам особисто, але, скажімо так, в тому середовищі, з якого він прибув, насамперед ми маємо на увазі Римське УКУ, чи Гарвардський український інститут, це були ті осередки, які думали, як можна реформувати українську науку, і таким чином ця ідея творення університету, вона також була вже складовою частинкою, чи можна сказати так, творення інституту було складовою частинкою цієї більшої, ширшої ідеї творення університету українського, як не дивно, так, але в Україні, університету католицького, тобто такого, який пов'язаний з традицією саме греко-католицької церкви. Я захистив свою дисертацію, до речі, паралельно я вже почав працювати в Інституті історії церкви. Спочатку, так би мовити, на таких партнерських засадах, а якраз перед своїм захистом Борис Гудзяк попросив мене, щоб я очолив тимчасово інститут, оскільки він мусив вернутися у Гарвард. Розкажіть про феномен усної історії церкви. Це, власне, такий унікальний метод збереження історичної пам'яті. Головним завданням було спочатку зібрати ці, насамперед, інтерв'ю. І на сьогоднішній день ми маємо понад 2000, а особливо інтенсивно ця праця проводилася в ці перші роки. І то з двох причин, бо багато людей були старенькими, і треба було поспішати, щоб взяти ці інтерв'ю якнайшвидше. А друга причина, більш, так би мовити, методологічного плану, знаєте, дуже важливо зафіксувати ці свідчення, поки вони ще є свіжими, поки вони не доповнені різноманітними уже, так би мовити, інтерпретаціями, які почали з'являтися пізніше. Бо це для мене, знаєте, як для історика 19 століття, це було щось зовсім нове. Так? Я звик працювати як науковець з документальними джерелами, з пресою. Я читав листування діячів 19 століття. Мені вже інколи, знаєте, там, коли того начитаєшся, здавалося, що ти вже чуєш голоси тих людей, так? Ти починаєш навіть відчувати інтонацію їхню. Тому що 19 століття просто, знаєте, це скарб для історика, там колосальна джерельна база. Ти ніби поринаєш в той час і маєш нагоду якби купатися в тих джерелах. А як не парадоксально, друга половина ХХ століття в Україні, особливо в Західній Україні і те, що стосується церкви, це або сухі протоколи допитів і всякі, так би мовити, вироки, інші речі, це один тип джерел, який пишуть люди, які про церкву мають дуже далеке уявлення, або інший тип, це є розповіді людей, які, очевидно, є суб'єктивними, очевидно, хтось щось краще пам'ятає, хтось щось гірше, хтось щось хоче говорити, хтось не хоче все говорити. Коли ти маєш справу з таким одним інтерв'ю, так, це одна справа. Але коли ти маєш їх сотні, тоді вже це інша справа. І тим більше, коли ти маєш можливість порівняти. Фактично, ви проводили дослідження в посттоталітарній державі, де ще була міцно вкорінена радянська ідеологія. І розкажіть, наскільки було складно, власне, працювати в таких умовах, з якими викликами ви зіштовхнулись? Я мушу чесно признатися, що теперішній владика Борис запрошував мене не стільки як дослідника, як радше помічника і організатора. Тобто моїм завданням, так якщо вже говорити дуже прагматично, це в першу чергу були серія конференцій про Берестейську унію. Це щось було нове, абсолютно несподіване для мене особисто, коли наукова конференція була розтягнута, так мовити, в часі майже на 2 роки. І в просторі вона відбувалася від Харкова до Перемишля, Ужгороду, Луцька і так далі. Тобто одна тема – Берестейська унія, але різні її аспекти при допомозі найкращих фахівців з Заходу, але також і тих українських дослідників, які мали дотичні якби напрацювання до цієї проблематики. Ми влаштовували такі обговорення, так, в різних містах, де були одні й ті самі доповідачі, але різні дискутанти, як правило, з того осередку, де ми проводили, там Могилянка, чи Харківський університет, чи Луцький університет і так далі. І це творило щось нечуване до того часу, так, бо ми, ті, хто виросли в радянський час, так, ми звикли до такого радянського штивного
типу конференцій, коли один за одним говорять, там, відповідно, спочатку ті, хто вищий рангом, десь там під кінець ті, хто нижчий, і так далі, і не дуже хтось когось слухає, просто кожен відчитує щось своє. А тут ні, тут, так би мовити, найкращі фахівці, вони між собою дискутують, сперечаються, хтось заперечує. Ми мусимо розуміти, що ця тема Берестейська унія, вона зараз так собі виглядає, а це там історія, далека історія. Тоді це було щось дуже гостре, бо точилися певні суперечки, конфлікти за храми. Люди визначалися, чи вони є віруючі, чи не віруючі, наскільки віруючі, а до якої церкви вони належать, а яка історія. Тобто ці всі речі були, ну, дуже гострими, через них навіть люди билися під храмами, знаєте. І тому дуже важливо було от з цих кількох перспектив, для мене особисто, так, побачити, що про складні теми можна говорити дуже серйозно, дуже фахово, дуже компетентно, причому на міжнародному рівні одночасно. А друге, воно мені розкрило оцей загальноукраїнський контекст. Так? Тобто я побачив різних людей в різних середовищах, але які працюють дуже серйозно, дуже сумлінно, багато з них ще й досі з нами тісно співпрацюють. Так що це була моя перша, моє перше завдання – це організація, проведення такі, так би мовити, суто організаційні моменти, але це був колосальний досвід, який залишається зі мною до сьогоднішнього дня. Мені важливим було не так оце усвідомлення грандіозності моєї місії, як радше розуміння причетності до чогось, що є альтернативою до існуючої системи, так? До чогось, що базується на якихось глибших засадах, як національних, так і релігійних, і так далі. Розкажіть про команду Інституту історії церкви. Хто були ці люди, як вона формувалася, наскільки великий об'єм роботи вдалося зробити? Ну, це дуже складне питання, тому що, я ще раз кажу, оскільки інститут був радше як громадська інституція спочатку, так? І навіть коли вже утворилася Львівська богословська академія, інститут все одно існував більше як дослідницький осередок. Я, знаєте, зараз точно всіх не згадаю, вони у нас всі десь є там на якихось списках, але я принаймні як приклад наведу таких людей, які особливо активно працювали як інтерв'юери. Це теперішній професор у Тернополі Ярослав Стоцький, який пізніше захистив дисертацію в Польщі і далі займається цією церковно-історичною тематикою. Це є такий відомий літератор, видавець художньої літератури Василь Габор, сам із Закарпаття, який відомий цією своєю серією, знаєте, видань сучасних, а насамперед авторів, але також і давнішої літератури. Отже, Василь Габор, але це якби людина, яка нам дуже допомогла саме зібрати інтерв'ю на Закарпатті, яке має свою, так би мовити, історичну специфіку і так далі. Така пані Ліда Купчик, яка є членом спілки журналістів, яка пізніше також публікувала і свої такі розвідки про окремих. Вона сама походила з родини репресованого духовенства і стала авторкою пізніше кількох публікацій, як про членів родини, так і про інших видатних священників. Тобто цей перелік людей можна було би продовжувати, але це були радше, знаєте, особи, які були з інститутом пов'язані, якби ми тепер сказали, цивільно-правовим договором. Mm-hmm. Так? Тобто це ті, хто брав інтерв'ю, хто мав якусь свою посаду, переважно це були журналісти або літературознавці, тобто хтось, хто трошечки розумівся, фольклористи, от десь цей етнографи. Ось цей профіль. Ми паралельно збирали інтерв'ю, а ще була група людей, яка, ну, скажімо так, напівофіційно копіювала радянські документи. Ті, які були у львівських архівах. У Києві це ще все було заборонено, там ще, скажімо так, панували такі пострадянські обставини. А тут уже в архівах були люди, які розуміли, так би мовити, важливість цих документів. Вони формально вони були можливими до доступу, тільки існувала сотня бюрократичних перешкод, щоб їх дослідникові не дати. І ось різними способами, в основному через такі особисті контакти, розмови, вдавалося домовлятися і окремі справи послідовно одні за одними копіювати. Тобто нашим завданням було, як інституту, спочатку накопичити той матеріал, який взагалі, так би мовити, міг або бути втраченим, бо люди могли померти, або забути, і так далі. Або знищеним, до речі, багато з тих архівів, які ми скопіювали в тих перших роках,
Пізніше, в часи Януковича, Табачника, вони були піддані ревізії, частина з них була знищена. Тому я думаю, що ми зробили цю роботу дуже важливу на початках. Десь з 97-го року ми долучилися як інститут до великого міжнародного проєкту дослідження церков у період тоталітаризму, католицької церкви, який був ініційований Віденським університетом. І ось це дало нам можливість, так би мовити, фінансових певних ресурсів і вже дало можливість залучити нових науковців. А за той час якраз Богословська академія підросла і виникла потреба у більшій кількості викладачів, і тоді були запрошені до інституту деякі співпрацівники, які тепер ще досі працюють, Світлана Гуркіна, деякі відійшли від нас, працюють самостійно, але так один із них зараз є професором у Канаді, такий Андрій Заєрнюк, який працював тут, в цьому інституті. Так що отак почав формуватися вже науковий склад інституту. А розкажіть, будь ласка, як ви шукали, власне, очевидців підпільної церкви? Як налагоджували з ними контакт? Треба було ж людей якось переконати, розповісти так свої особисті історії? Ну, може, скажу таким чином, ще, може, завершу попередню думку, так, що десь з 97-го року ми долучилися як інститут до великого міжнародного проєкту дослідження церков у період тоталітаризму, католицької церкви, який був ініційований Віденським університетом. І ось це дало нам можливість, так би мовити, фінансових певних ресурсів і вже дало можливість залучити нових науковців. А за той час якраз Богословська академія підросла і виникла потреба у більшій кількості викладачів, і тоді були запрошені до інституту деякі співпрацівники, які тепер ще досі працюють, Світлана Гуркіна, деякі відійшли від нас, працюють самостійно, але так один із них зараз є професором у Канаді, такий Андрій Заєрнюк, який працював тут, в цьому інституті. Так що отак почав формуватися вже науковий склад інституту. Вертаючись до питання про інтерв'ю, про методологію, про сам спосіб, так би мовити, контактів, це був, знаєте, метод, який я називаю методом клубочка. Так? Тобто теперішній митрополит Владика Борис, власне, через оці середовища, наближені до патріарха Мирослава Івана Любачівського, ця Івана Децька, тобто цього римського осередку у ГКЦ, у них ще в часи Радянського Союзу, але вже коли почалася оця перебудова, у них уже тоді зав'язалися контакти із середовищем підпільної церкви, із дисидентами, такими як Іван Гель, скажімо, там, чи Йосиф Тереля, інші діячі, які були відомі на Заході. Тобто окремі особи були відомі на Заході, чи то як, що вони є пов'язані з підпіллям у ГКЦ, чи як ті, які належали до українського національно-визвольного руху, до цього дисидентського його крила. І саме можна сказати так, що Владика Борис з цими людьми особисто мав певні контакти і від одного до іншого таким чином якби от цей клубочок розмотував. Так? Тобто іншими словами, коли у 89-му році, у грудні, після зустрічі Горбачова з папою Іваном Павлом ІІ було проголошено можливість для реєстрації греко-католицької церкви, ця церква якби вийшла з-під пілля, маючи своїх єпископів, митрополита чи архієпископа, священників, монахинь і так далі. Ну і найпершим завданням було піти до тих, хто, так би мовити, появився, хто став відомим. І таким чином, а вже від них, так, кожен конкретно називав когось іншого, а ще візьміть того, а ще візьміть того. І тут дуже важливим, мені здається, важливою була роль саме Бориса Гудзяка, як особи, яка викликала довіру, так, яка з одного боку була якби частинкою цього середовища греко-католицького, хай діаспорного, але все одно досить обізнаного і поінформованого у питаннях підпільної церкви. І це, знаєте, воно відкривало, якби відкривало не лише серця, але й уста багатьох людей. Бо якщо чесно вам так признатися, я побоювався, що багато людей не захочуть говорити з різних причин. Ми маємо, але не так багато таких випадків, коли люди не дуже охоче говорили. Як не парадоксально, більшість навіть тих, хто дуже потерпіли, хто пережив навіть якісь особисті, драматичні якісь речі, вони хотіли про це розповісти. І часто в тих інтерв'ю, які я пізніше слухав, звучала така фраза: «Не дай Боже, щоб це повторилося, не дай Боже комусь ще таке пережити». Ви знаєте, навіть що парадоксально, іноді там навіть звучить така нотка якогось, я би не сказав співчуття, але якогось навіть такого, знаєте, прощення
тих гонителів, так, вони переважно на них ті люди навіть вже не мали якоїсь особистої зло. Хіба що хтось, знаєте, був відверто якимось садистом чи щось таке, знаєте. Але на більшість із них, про більшість із тих, так би мовити, служителів системи, вони відгукувалися приблизно так. То бідні люди, то нещасні люди. Тобто, ви розумієте, яка це сила віри і надії цих людей, що вони не дали себе озлобити, не дозволили озлобитися, що вони пронесли оцю свою віру і вони зберегли оцю надію на щось краще, так? Навіть десь маючи певну готовність простити навіть те, що, здавалось би, мало би бути покараним. І ми можемо по-різному зараз оцінювати, особливо з перспектив теперішньої війни. Ми розуміємо, що непокаране зло повертається і так далі. Тому тут, напевно, мають діяти різні чинники. Одні – це, так мовити, якщо людина вчинила злочин, вона має за нього відповідати. А інша дуже важлива перспектива, що ми не повинні отруїти себе ненавистю за будь-яких обставин. Ми повинні думати про перспективу, ми повинні думати, яким чином нам змінити, не допустити того зла, яке. Бо ненависть, вона тільки помножує зло, вона не вирішує проблем. Для нас вже тоді було зрозуміло, що для нас зв'язок із підпіллям є набагато глибшим і важливішим. Що вони є частинкою нашої ідентичності, що вони можуть допомагати нам зрозуміти, якими ми маємо бути в нових обставинах. Так? І тому ми почали дбати насамперед про те, щоб з ними не переривати контакту. Було створено так званий пасторальний відділ в Інституті історії церкви, ним опікувалася донька священника підпільного, пані Ірина Коломієць. Десятиліттями вона сама, маючи оці контакти, але разом з тим, і при підтримці інших колег інституту, ми просто шукали можливості, щоб тим людям допомогти. Інколи нам пересилали, передавали якийсь одяг. Потім ми зуміли, якось так, знаєте, Бог дав, що ми зустрілися з однією фундацією із Канади, причому протестантською, що цікаво, навіть не католицькою, які настільки були вражені оцим героїзмом повсякденним тих людей, і вони побачили, в яких обставинах вони живуть, що вони почали виділяти якусь там суму, яка на ті часи була, очевидно, досить непоганою, для підтримки матеріальної навіть цих людей. Дуже часто вони, вже навіть після легалізації, через те, що в них або не було якоїсь постійної праці, або через ув'язнення, яке не зараховували в трудовий стаж, у більшості з них не було пенсії, або якщо й була, то вона була просто якоюсь мізерною, жалюгідною. А ми розуміємо, що таке 90-ті роки до початку 2000-х, тобто це було навіть питання фізичного виживання. Які унікальні історії з підпілля вам найбільше запам'ятались? Або хто на вас особисто мав найбільший вплив? Я пригадую собі інтерв'ю, яке, властиво, здається, Владика Борис брав. Такого отця Григорія Германа Будзінського. Це надзвичайно колоритна постать. Це була людина, яка була ще довірною особою митрополита Андрея Шептицького. Він брав участь у переговорах із органами радянської влади перед ліквідацією церкви. Пізніше не погодився на оце примусове воз'єднання, відсидів ув'язнення. І вийшовши з ув'язнення, він, знаєте, що він зробив? Він був людиною освіченою, грамотною, і він зібрав, пішов до бібліотеки, ну так умовно кажучи, зібрав всі ці пасквілі, які друкувалися там на греко-католицьку церкву, на уніатів, як лютих ворогів українського народу і всякі інші такі речі, знаєте, і просто написав в газету спростування, що це несправедливо. Ну, його, звичайно, за якийсь час знову там під якимось приводом заарештували, посадили на черговий, вже не такий великий термін, але посадили. Він виходить з цього ув'язнення, що робить? Знову те саме робить, так? Тобто бере, пише і спростовує ці речі. І його інтерв'юер запитує, каже, отче, ну, а чого ви так робили? Ви не боялися? Знаєте, ти очікуєш відповіді, та, що, я сміливий такий. Ні, а він каже, та синцю. Як не боявся? Я боявся, каже, не боїться тільки дурень. Але каже, як мені було добре, що я міг подолати той страх. Розумієте, оце для мене є ключ того, як людина може вистояти в умовах, коли ти безборонний, коли ти не маєш нічого, коли проти тебе здається цілий світ, потужна система і так далі, і яка тебе старається зламати.
І от твоїм єдиним способом є, так, тобто страх це є, очевидно, ну як страх, боязнь якась така і так далі. Це є інстинкт, він є природний, нормальний. Так? Але от дуже важливо мати в собі те, ту основу, яка тобі дозволить цей страх переступити, яка дозволить його подолати. Отже, і це для мене, знаєте, відкрило оцю таку динаміку того, що ми називаємо, знаєте, іноді героїзмом, жертовністю і так далі. Це і насамперед, знаєте, це бажання не осоромитися у власних очах. Так? Тобто це бажання вистояти, подолати, навіть якщо загрози є, бо ти розумієш, що є хтось, хто тебе береже, є хтось, хто тобі не дасть пропасти в найгірших обставинах. І оце є той показник сили віри. Пригадую собі таке інтерв'ю з надзвичайною жінкою, бабусею, тепер відомої приятельки, сенаторки нашого університету Наталії Попович. Вона також називалася Наталя Попович. І ось вона, крім того, що вона з родини духовенства походила, вона розповідала, яка була доля і так далі, вона в тюрмі знаходилася тут у Львові, коли, ну, такі попереднього слідства, де було кілька священників, і в цій тюрмі вишила, не маючи, так мовити, навіть відповідних знарядь, вона нитками, які витягнула з радянського прапора, вона вишила дві ікони, щоб можна було відправляти богослуження священникам у східному обряді. І ось ця жінка, вона розповідала багато про не тільки про цей період ув'язнення і так далі, але також і про попередній період. Мені дуже запам'яталося, як вона згадувала, скажімо, про такий певний конфлікт навіть між таким радикально налаштованим націоналістичним середовищем, так, і такою поміркованою більше частиною, яка обернулася в конфлікт із вбивства такого директора гімназії Івана Бабія, який гостро, він був українцем, але його звинуватили, що він співпрацює з поляками. Натомість, ну, інші вважали, що він в тих умовах намагався дати можливість українцям здобувати освіту. Вона жила в цій родині, знаєте, хоч сама належала до підпільного осередку ОУН. І вона каже, що це була її найбільша драма, що вона бачила, що люди хочуть одного і того самого, хочуть блага українському народові, хочуть української держави, але дуже часто ворогують між собою і знищують одне одного замість того, щоб об'єднатися проти спільного ворога. УКУС створено на двох стовпах, які ми називаємо 2М – мученики і маргіналізовані. І, власне, коли ви розповідаєте історії цих людей, які вижили в період катакомбної церкви, ми розуміємо, що серед них було дуже багато мучеників. Розкажіть, будь ласка, про що ми довідались, про які факти, про яких людей нам варто знати і пам'ятати? Ну, я тут скажу насамперед про тих мучеників, які є тими мучениками крові, як їх називають. Так? Тобто це ті люди, які віддали своє життя. І наш інститут, ну, я би сказав, до певної міри, якраз прислужився до того, що 27 із них під час візиту папи Івана Павла ІІ були проголошені блаженними, тобто такими, яких вшановує ціла католицька церква. Це в 2001 році, у червні місяці. І ось матеріали нашого інституту, не тільки, але також в основному ці матеріали, зокрема усні свідчення, саме про тих людей, які загинули чи то під час наступу, чи то під час відступу радянської армії, чи то були ув'язнені і закатовані у тюрмі, чи то через холод, хвороби, знущання загинули десь на Заслині, в Сибіру чи в Казахстані. Отже, ці постаті цих людей ми очевидно знаємо, серед них і єпископи, такі як Йосафат Коцеловський, Григорій Хомишин. Це такі постаті, як отець Омелян Ковч, який загинув від іншого тоталітарного режиму, але також у цьому періоді. Якщо говорити вже про радянську владу, то очевидно ми маємо також і інших блаженних мучеників, деякі з яких були навіть викладачами Богословської академії, так, Микола Конрад, отець Андрій Іщак і багато інших, Миколай Чернецький, владика Всеволод Величковський. Отже, це є ті, які, ще раз повторюю, якби віддали своє життя.
І це якби одна частина збирання цих свідчень. І цей процес продовжується. Ми і далі тісно співпрацюємо як інститут із вже спеціальною такою комісією, яку створена, яка створена при греко-католицькій церкві. Вона називається «Постуляція у справах блаженних, канонізації і бетифікації мучеників ХХ століття». І це якби є одна складова частина. Але друга, та, про яку я вже почав, може, більше навіть спочатку говорити, це ті, ну, хто, можна сказати, жив оцим повсякденним мучеництвом, так? Хто вистояв, вижив у цій системі, але тим не менше так чи інакше потерпів від неї, чи то через арешт, чи то через різні пониження. Дуже часто ці люди не мали шансів на професійну кар'єру, так? Більшість із навіть єпископів підпільної церкви працювали там, знаєте, збирачами лікарських рослин, якимись там санітарами, кочегарами. Це була, може, найпопулярніша професія для дисидентів і підпільних священників. Отже, дуже часто терпіли члени родини, спецслужби, як ми тепер знаємо з тих документів, які є відкриті, дуже часто використовували тиск через членів родини. Тому у підпіллі мусила бути дуже сувора конспірація. Маємо такі випадки, коли, скажімо, батько не знав, що його, який був підпільним священником, що його донька є підпільною монахинею. Розумілося, що людина може не вистояти, знаєте, перед тортурами, перед шантажем, іншими якимись речами. Також, очевидно, можливою, і ми знаємо, що вона була інфільтрація, тобто засилання агентів і так далі в це середовище. Тому дуже важливо було зберігати цю конспірацію. Ми мусимо розуміти, що підпілля, так як я вже вам сказав, на прикладі цього отця Будзінського, це, знаєте, це не є якийсь голівудський блокбастер, так, де, чи там якийсь таємний агент, що там, знаєте, має всякі засоби. Це були звичайні люди, часто, якби, які жили оцим таким свого роду подвійним життям, які в радянській системі були десь там на маргінесі, так? А в цьому середовищі своєму вони залишалися, хто єпископом, хто протоігумен, хто священником, хто монахинею, і виконували це своє тихе, непомітне часто служіння. І тут якраз дуже важливо, що ви згадали про цих два М, і ми інколи їх так якби розділяємо, так? Бо ми розуміємо, що мученики – це переважно ті особи, які потерпіли від радянської влади, особливо які загинули від її переслідувань. Коли ми говоримо про маргіналізованих, то часто ми тепер маємо на увазі насамперед, скажімо, людей, які з інвалідністю, які мають обмеження, чи то фізичні, чи то психічні. І це все правильно. Але якщо дивитися на оцей період, про який ми з вами говоримо, і на тих людей, з якими ми спілкувалися як Інститут історії церкви, то вони були одночасно і мучениками, і маргіналізованими. Цей досвід спілкування ми намагалися якось передати наступним поколінням. І Владика Борис особливо про це дбав, щоб такий курс, який ми назвали «Жива історія», це навіть не був лекційний курс, а радше така практика, що кожен студент, зокрема Богословського факультету, так, зобов'язаний був в рамках цього курсу взяти інтерв'ю із кимось, хто належав до цього середовища або з родинного кола. Бо згодом ми почали, очевидно, не лише обмежуватися підпільною церквою, ми почали брати інтерв'ю і про представників інших конфесій, також про мир'ян. Пробували записати інтерв'ю і з тими, хто був по інший бік барикад, з тими, хто був гонителями. Ну, на жаль, тут не можемо похвалитися великими успіхами, як правило, ці люди не хотіли говорити. Але цей досвід якби став частинкою того, що лягло в основу вже навчання у Богословській академії і згодом в Українському католицькому університеті. І ми досі цей курс продовжуємо. Які уроки ми можемо винести з тих історій, що дослідили науковці Інституту історії церкви? Інколи наша сила полягає в нашій слабкості. Тобто, коли нам здається, що ми втрачаємо все, але маємо віру, ми можемо здолати навіть ті обставини, які нам здаються нездоланними. Наступне, що немає героїв, так би мовити, з народження, що героями стають звичайні люди, але саме ті люди, які мають стержень, які мають щось, що є основою їхнього існування, що дозволяє їм долати страх навіть в неймовірно жахливих, складних обставинах. Це, напевно, найголовніші речі, які мені зараз приходять на голову. Я думаю, що про це справді треба думати, говорити, осмислювати.
Бо ми зараз маємо, знаєте, ситуацію, коли ми маємо такого ворога, про який всі говорять в світі так, що він великий, що його здолати неможливо. І тут якраз у мене є ці паралелі, так? Вони напрошуються. Хочеться вірити в те, що якщо ми стоїмо на боці добра, якщо ми не будуємо нашу ідентичність на ненависті і брехні, то рано чи пізно ми переможемо. І це ще одна дуже важлива, мені здається, сторона цього досвіду, що коли ти відстоюєш правду, ти не програєш. УКУ виріс на фундаменті, закладеному митрополитом Андреєм Шептицьким, патріархом Йосипом Сліпим, кардиналом Мирославом Іваном Любачівським, блаженнішим Любомиром. Розкажіть про цих титанів, на плечах яких ми стоїмо. Як кожен з них доклався до цієї великої ідеї створити український університет? Важлива є кожна з цих особистостей, про які ви згадуєте. Але, як на мене, набагато важливішою є певна лінія спадкоємності, яка тягнеться від них і до сьогодення. Що я маю на увазі? Про що я говорю? Я говорю саме про те, що, починаючи від митрополита Андрея Шептицького, який цю ідею озвучив, який намагався її реалізувати, вимагаючи від австрійської влади заснування українського університету, навіть в парламенті виступаючи і так далі, це було розуміння, що народ для того, щоб бути повноцінною нацією, він мусить мати інституцію вищої освіти, він мусить дбати про цю освіту. І оскільки так історично склалося, що в українському народі не було своєї держави, яка би про це дбала, не так багато було меценатів, які могли це фінансово підтримувати, то саме тут, в Західній Україні, церква стала тою інституцією, яка розбудовувала, можна сказати, цю державність, це громадянське суспільство, як ми тепер говоримо, знизу, з базового рівня. І ми знаємо про цю активність, про різноманітні гуртки, читальні, товариства тверезості, всякі інші кооперативи, які розвивалися. Це все дуже добре, так? Але для того, щоб бути нацією самодостатньою, народ повинен мати свій університет. Так? І ось парадокс був в тому, що в 19 столітті на території України було 5 університетів, але жоден з них не був українським. Так? І ось тому ця ідея, що українці повинні не лише розвивати культуру, мову, дбати у перспективі про творення власної держави, але що складовою частиною цієї розбудови національного життя є і вища освіта. Оце, мені здається, є дуже велика заслуга саме митрополита Андрея Шептицького, так, що він цю ідею дуже чітко сформулював, що він її намагався зреалізувати, і що він знайшов людину, яку він уповноважив під іншим іменем, але реалізовувати цю ідею університету. Так, саме митрополит Андрей засновує Львівську богословську академію. Спеціально було придумано такий термін «академія», який з одного боку якби свідчив про вищий статус цієї школи, але з іншого боку враховував обставини, що цю академію ніхто не хотів визнати університетом, ні польська влада, ні навіть апостольська столиця. І тому церква взяла на себе оцю відповідальність створити таку інституцію навіть всупереч несприятливим обставинам. І саме Йосип Сліпий став першим ректором цієї академії, будучи спочатку ректором семінарії, головою Українського богословського наукового товариства, така громадська спільнота науковців. І потім це все злилося, так би мовити, в цю академію, про яку сам Сліпий пізніше згадував, що ми відразу хотіли створити університет, але поза як обставини не дозволяли, це було названо Богословською академією. І ось саме Йосип Сліпий, він якби не лише адміністративно, знаєте, очолив саму академію. Але що дуже важливо, що він, будучи сам дуже талановитим науковцем, він був одним із найкращих дослідників томістичної філософії, він написав одну з перших праць про проблему філіокви, яка, можна сказати, є глобальною темою в православно-католицькому діалозі, і на його роботи ще досі покликаються в енциклопедичних різних виданнях щодо цієї проблематики. Він якби відсунув на бік свої власні, знаєте, наукові дослідження, а він став розбудовувати цю академію, розвиваючи при богословському закладі такі напрямки, як, скажімо, археологія, очевидно, українська мова, література, культура, інші речі і так далі.
Тобто ця Богословська академія, вона якби стала цим підмурівком, і очевидно, що Йосиф Сліпий, переживши цю долю, яку пережила церква, тобто офіційної заборони, ліквідації, ув'язнення радянського 18 років, при першій же нагоді, коли він опиняється у Римі, так, він проголошує одним із перших своїх, та практично першим своїм таким декретом, як глави церкви, уже там на вигнанні, у Римі, так, він проголошує про створення університету, саме з такою назвою, Український католицький університет, і про будівництво храму премудрості Божої Святої Софії, що також є глибоко символічним, що є якраз і зв'язком із наукою, але разом з тим і з своєю традицією. І ось дуже важливо, що цей римський осередок, і сама постать Йосифа Сліпого, вона якби показала, що ідеї є важливими, тому що вони можуть реалізовуватися навіть в абсолютно неочікуваних ситуаціях і в несподіваних місцях, так? Бо ніхто не думав, що український, я думаю, що митрополит Шептицький не думав, що Український католицький університет може виникнути в Римі. І сам Сліпий, напевно, цього не передбачав, що так станеться. Він хотів залишитися в Україні, хотів служити для своєї церкви, вимагав її відновлення. Але раз він вже опинився в Римі, то не маючи нічого, знаєте, ні фінансів, ні приміщень, ні нічого, маючи тільки цей досвід, і це розуміння важливості освіти, яке підсилилося усвідомленням цієї розгубленості, розпорошеності українців після війни. Так, їхнього, як він написав на фасаді УКУ в Римі, що істина і любов до науки собирає в розсіянні сущих. Йшлося, щоб згуртувати українців фізично, так, з цілого світу розкиданих, але також, щоб вивести їх з цього стану розгубленості, щоб вони усвідомили, що вони є гідним народом, який може розвивати свою традицію. І ось цей момент, мені здається, є дуже важливим, так, як оця спадкоємність до Йосифа Сліпого і творення ним цього університету, і виховання тих людей, які там потрапили, в тому числі і творців уже нашого університету тут у Львові, так, тобто і владики Бориса Гудзяка, і оця Михайла Демида, і цілої плеяди інших науковців, які були першими викладачами, які зараз працюють у різних країнах світу, насамперед в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Німеччині, Італії і так далі. Отже, мені здається, що ось важливою є оця ниточка, яка передалася, очевидно, уже фізично через наступника Йосифа Сліпого, Мирослава Івана Любачівського, який переніс свій осідок з Риму до Львова і який надав цей мандат на творення уже університету у Львові молодим тоді ще людям, про яких я згадував. Ну, а вже блаженніший Любомир, знову ж таки, будучи вихованцем Йосифа Сліпого, часто готуючи його тексти, виступаючи від його імені, ну, скажімо так, будучи людиною довіреною Йосифа Сліпого, не випадково, що він стояв і біля витоків Богословської академії, і потім уже благословив створення, перетворення Богословської академії в Український католицький університет. Тобто мені здається, що наш університет повинен, ну, якби чіткіше усвідомлювати цю ниточку тяглості, пов'язаності і цю силу ідеї, яка долає обставини, і коли є віра, і коли докладаються зусилля для її реалізації, то вона з часом дає плоди, які ми бачимо сьогодні. Ви, власне, були очевидцем відновлення Львівської богословської академії. Розкажіть, коли стало зрозумілим, що є можливість відродити цей навчальний заклад? Якщо ми говоримо про Львівську богословську академію, ну, то комісію з відновлення цієї академії очолив саме Борис Гудзяк. Не можу не згадати людини, яка дуже багато спричинилася до таких організаційних моментів, зокрема фінансової підтримки. Це отець Іван Дацько, який тоді був генеральним вікарієм, може найближчим. Він був свого часу секретарем Йосифа Сліпого, потім Мирослава Івана Любачівського. Прибув в його команді сюди, до Львова, ну, і був такою, знаєте, можна сказати, від імені церкви особою, яка контактувала з цим поколінням на той час зовсім молодих, так би мовити, людей, якими були Борис Гудзяк і потім отець Михайло Демид.
який і став першим ректором академії, можливо, саме тому, що він на той час уже був священником, а Борис Гудзяк ще довго роздумував над своїм священством, а тоді вважалося, що принаймні Богословська академія як як богословський факультет, очевидно, її мав би очолювати хтось із представників духовенства. З іншого боку, серед тих осіб, які, ну, я точно знаю, були задіяні в різних, там, в різних форматах, так? Це було і подружжя Ярослава Грицака, і Олени Джеджори. Так? Ярослав радше на початках був таким, знаєте, ідейним співмислителем, з яким обговорювалися якісь концепції. Саме він допоміг налагодити контакт з Львівським національним університетом, з ректором Вакарчуком, який, знаєте, якийсь інший ректор міг би дуже ревниво поставитися, скажімо, і не дозволяти викладачам працювати інші, а його вдалося якимось чином переконати, що він не трактував появу Богословської академії як щось, так би мовити, що може посягає на його, так би мовити, амбіції, на його територію. І можна назвати ще кілька таких людей, як в Україні, так і за кордоном, які допомагали Богословській академії. Серед тих, хто вів таку непомітну, але дуже важливу організаційну працю, то тут можна згадати і Донату Бобрик, і, яка, до речі, починала свою працю в Інституті історії церкви. Ту ж таки Наталю Климовську, яка починала працю в Інституті історії церкви і згодом стала відповідальною і за розвиток, за збір коштів, і за також таку інформаційну політику нашого університету. Це була Надія Леськів, яка, знаєте, була такою мамою для студентів. Вона займалася цими формальними питаннями, знаєте, прийому, супроводу студентів, які тоді не були державно визнані і так далі. Отже, це я говорю про тих людей, які мені спадають на думку. Серед колег, може, ще згадаю і Уляну Головач, яка, до речі, також починала працювати над своїми перекладацькими речами ще в Інституті історії церкви, але згодом стала одною з таких, знаєте, дуже, я би сказав, формуючих особистостей у Богословській академії, яка дозволила нам виховати покоління тих людей, які знали класичні мови, які потім змогли піти в кращі університети Європи і так далі. Отже, цей перелік можна продовжувати, я ще раз кажу, згадую насамперед тих, з ким мені доводилося частіше комунікувати. Під час однієї зустрічі зі студентами владика Борис Гудзяк, власне, згадав про перших студентів Львівської богословської академії. Він говорив про те, що вони прийшли навчатись сюди, навіть не будучи впевненими, що отримують диплом, державний диплом про освіту. В чому феномен ЛБАУКу? Чому нам довіряють? Ну, феномен є і на те феноменом, що ми не можемо це пояснити якимись раціональними мотиваціями. Я думаю, що в цьому випадку це було десь, напевно, частинка того, чи може якийсь аспект того, про що я вам говорив. Це можливість бути в середовищі людей, де тебе шанують, де тебе розуміють, де тобі дозволяють зростати. І це стосується як викладачів, так і точніше, навіть, знаєте, не то, що дозволяють, а це якби середовище, яке росте разом з тобою, і ти є частинкою цього зростання. І тому, знаєте, ви кажете, для багатьох молодих людей, деякі з тих молодих людей були лише на пару років молодші від мене, які вчилися у перших двох, принаймні, річниках Богословської академії, і вони досі є колегами, і пізніше хто став професіоналом, якісь ділянці, як Петро Дідула, чи, скажімо, здобув високі богословські титули і багато публікацій, як Марія Гаряча. Тобто багато інших можу назвати тих студентів, які вже були зрілими людьми, які іноді навіть вже з захищеними дисертаціями приходили, але вони чітко знали, що вони хочуть, так? Вони бачили оцю потребу свого поглиблення, розуміння християнської традиції, так? Саме богословського розуміння. Інша частина, напевно, це були ті люди, які походили з середовищ, пов'язаних з підпільною церквою, які десь формувалися з цим зацікавленням і потребою глибшого якогось такого пізнання.
Я думаю, що це в основному були ті люди, які пізніше якби змогли себе реалізувати. І в цьому якраз якби полягала специфіка Богословської академії, що туди насамперед йшли ті люди, які не шукали дипломів. Так? Тобто, бо дипломи з часом стало дуже легко можливим купити навіть, не дуже сильно докладаючи, знаєте, ми пригадуємо цей бум, коли кожне профтехучилище ставало університетом в райцентрі і так далі. Тобто, тут дуже важливо було зберегти цю спадкоємність і дбати про якість. Про якість у всьому. Від навчальних програм, закінчуючи, знаєте, корпусами, перепрошую, туалетами, столами і так далі. Тобто ці речі, вони дозволяли людям відчути, що ми тут, в Україні, можемо робити щось таке, що може бути для нас цікавим, корисним, що може бути цікавим для ширшого світу. І робити це, знаєте, ну, на дуже таких прозорих, чітких, ясних, зрозумілих засадах. Так що, напевно, це було важливішим, ніж просто диплом, який, я ще раз кажу, можна було здобути різними іншими способами. Хоча це очевидно, що це було певною проблемою. Я пригадую, скільки зусиль коштувало, щоб отримати оце державне визнання, знаєте, спочатку, ну, бо не було нічого, ми мусимо це розуміти, так? Тобто в Україні взагалі не було богословських закладів, була тільки одна єдина православна семінарія в Одесі, ну, але яку важко назвати богословським, московського патріархату, богословським закладом. Тому навіть такої науки у класифікаторі спеціальностей не існувало. Ну, і це владика Борис любив розказувати цей епізод, що коли провадилися різні розмови з одним із міністрів, так, то він казав, ну, ви знаєте, ще теологію я би якось дозволив, щоб вона існувала, але богослов'я в жодному разі. Ну, а це фактично слова синоніми, лише різні. Просто саме слово «Бог», так, воно вже викликало в певних середовищах, знаєте, якусь таку реакцію несприйняття, неприхильності. Ну, але потім, скажімо так, зростали ми, мінялася Україна. Ну і ті речі, які спочатку здавалися неможливими, вони поступово втілювалися, особливо після таких, знаєте, потужних подій, як спершу Помаранчева революція, після якої властиво богослов'я отримало якби легальний статус, і наша академія вже вийшла за рамки суто, так би мовити, такого гуманітарно-церковно зорієнтованого закладу, з'явилася бізнес-школа, потім інші програми. Ну і особливий, так би мовити, бум, зростання вже нашого університету, це після 2014 року, після Революції Гідності, коли в нас з'явилися вже і програми з сфер, де ми раніше навіть не могли уявити собі, це і юридична сфера, і публічне адміністрування, політологія, інші такі речі і так далі. Тому я би сказав, що ця ниточка протягується далі. Ця візія, яку мав митрополит Андрей Шептицький, Йосиф Сліпий, яку продовжили наступники, вона залишається актуальною і по сьогодні. Ми вважаємо, що Україна, український народ потребує і такого закладу, і багато таких закладів. Може, не надто багато, як ми їх маємо. Тут не питання в кількості, тут питання саме в тому, щоб вони були справжніми університетами, щоб вони були справді українськими, щоб вони будували свій етос на дуже тривких засадах, які сягають вічності, а не якихось ситуативних тимчасових інтересів. Після повномасштабного вторгнення Україна, наш народ, і, зокрема, УКУ, постали перед новими викликами. Перед нами з'явилась нова реальність – вчитись жити в часі війни. І дедалі частіше ми шукаємо відповіді на складні питання в історії. Що нам дає переосмислення оцього тоталітарного минулого? Яка його роль? І роль університету в цьому пізнанні? Ну, я на це питання відповім, знаєте, може, в такий трошки провокативний спосіб. Так? Коли історією починають займатися такі люди, як Владимир Владимирович Путін, так, який раптом почав друкувати під своїм іменем статті, які інтерпретують історію. Мені здається, що це найкращий доказ того, що історія важлива. Але наступне питання, так, для чого, з якою метою, що використовуються ці історичні знання? І ми бачимо якраз на цьому прикладі, негативному прикладі,
як історія служить, і точніше навіть не історія, а спотворене, фальшиве, неправдиве представлення історії служить просто-напросто прикриттям для агресії, для ненависті, для злочинної, геноцидальної діяльності. І тому ми розуміємо, що цьому всьому ми можемо протиставити тільки одне – правду. Так? Це євангельська істина. Пізнайте правду, і правда визволить вам. Ми часто повторюємо цю фразу. А насправді вона буквально перекладається, як «правда зробить вас вільними». Що це означає? Так? Правда, тут не йдеться лише про якісь, знаєте, факти, які ми маємо встановити. Правда – це є щось, що лежить в основі людського буття, співіснування і що будує майбутнє. І коли, я сам історик, так? Але коли хтось лише апелює до славного минулого і на цьому будує, так би мовити, ненависть, ідеологію нищення інших, ну, вибачте, я тоді не хочу бути істориком. Я вважаю, що це не є історія, це є щось інше. Для мене історія – це є саме наука, яка спрямована в майбутнє, так? Тому що наше сьогодення, воно виростає і на наших добрих вчинках, і на наших помилках. І тому пізнання історії – це просто, знаєте, як формування дитини, так? Дитина вчиться, що от якщо доторкнутися до гарячого, вона пече, другий раз вона цього не буде робити. Ми, як люди, які наділені свідомістю, не мусимо все пробувати самі. Ми можемо подивитися, що відбувалося за подібних обставинах в іншу пору, і просто цього не робити, принаймні. Або, зрозумівши це, знати, як треба поступати правильно, як треба поступати по-іншому. І тому, в тому сенсі, для мене якраз історія є такою звільняючою від, знаєте, різних міфів, від різних таких, знаєте, фантазій, які нічого доброго не приносять. Але коли ми стоїмо на цьому ґрунті, коли ми бачимо реально, як в історії та ж сама греко-католицька церква, візьмемо просту ідею, втілювала справу університету не просто як гарну табличку, так, а як конкретне завдання формувати еліту власного народу, підносити цей народ, робити його гідним серед інших народів. Тоді ми починаємо розуміти, що ця історія працює, що вона може бути для нас формуючою, вона може бути творчою, вона може бути креативною, вона дає нам відчуття оцієї основи. Більше того, вона нас спрямовує в майбутнє, вона каже, що якщо щось було можливим за набагато гірших обставин, які мали і той же Шептицький, і той же Сліпий, і так далі, ну то ми сьогодні, навіть в тих обставинах, які ми маємо, ми не маємо ще на що скаржитися. Ми насправді маємо завдяки їм, завдяки тим гігантам, на плечах яких ми стоїмо, так, які є нашою історією, ми можемо дивитися далі і піти, так би мовити, на розкривати ширші горизонти. Пане Олеже, я дуже вам дякую за цю цікаву розмову і хочу побажати вам і всій команді УКУ довгих літ плідної співпраці і великих нових проєктів і перемоги. Я дякую за змістовні питання, які дозволяють шукати відповіді. Не знаю, наскільки вони були повними і ефективними, але розмова з вами, мені здається, була і приємною, і корисною. Будемо надіятися, що і для тих, хто буде нас слухати.